Снігова негода атакувала захід України. Нову мінімальну зарплатню хоче президент. Рекордні навчання стартували на Корейському півострові. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадієв. Отже, машини в кюветах, повалені дерева, обірвані електродрути. Такі наслідки негоди на заході України. Через сильні снігопади на дорогах утворилися довжелезні затори. Подекуди автівки не могли навіть самостійно рушити з місця. Як регіони пережили перший зимовий колапс, розкажуть наші кореспонденти. Найскладніша ситуація видалася на Закарпатті. Там утворилися довжелезні затори, усі гірські автошляхи замило снігом. Автівки на перевалах не могли здолати підйоми. На трасі Київ-Чоп вишикувалися черги з фур. На допомогу водіям рятувальники спорядили тягачі. До ранку із заметами впоралися, рух відновили. Тут досі працюють 5 тягачів-рятувальників. Одну машину на допомогу спорядили львівські колеги. Через налипання мокрого снігу десятки дерев падали просто на машини. Без електрики лишається майже 40 населених пунктів. Аварійні бригади обіцяють відновити світло вже до ранку. Здебільшого у нас були ускладнення для руху вантажівок на Абранському перевалі Воловецького району. Там і досі рятувальники продовжують буксирувати автівки. Дорожники розчистили полотно, посипали його піщано-сольовою сумішю. Рух автівок здійснюється в нормальному режимі. На Буковині також пошкоджені лінії електропередач, затори на дорогах та повалені дерева. Одне з них впало на спортивний майданчик місцевої школи. Це дерево аварійне, воно тополя і має вже більше як 40 років, вони вже всі підлягають знесенню. Ми вдячні Богу, що сталося воно під час вихідного дня, коли немає дітей. Лише за вихідні через негоду зафіксовано десятки ДТП, є потерпілі та загиблі. Так сьогодні зранку легковик в'їхав у маршрутний автобус. За словами очевидців, водій іномарки віз пасажирів із монастиря. Він загинув на місці. До кордону з Румунією утворилися затори. Рятувальникам доводилося тросами витягати машини із заметів. В зв'язку із більшим випаданням і налипанням мокрого снігу водій транспортного засобу не міг подолати значний підйом. Наші підрозділи залучалися 7 разів. На Львівщині довжелезний затор утворився на трасі Львів-Мукачево. Через снігопад в області довелося обмежити рух вантажівок. А на одній з трас Львівщини перекинувся рейсовий автобус із пасажирами. Водій не впорався з кермуванням, машину занесло і перекинуло в кювет. У салоні перебувало близько 30 пасажирів. Травми дістали 3 людей, їх доправили до лікарні. Загалом впродовж доби рятувальники здійснили буксирування 58 одиниць транспортних засобів. Це 51 вантажівка, 5 легкових автомобілів та 2 автобуси. Стосовно стану на перевалах Львівської області, наразі там повністю забезпечений проїзд. Рятувальники попереджають, існує загроза сходження лавин, тож закликають утриматися від поїздок у гори. Нині ситуація з погодою покращилася. Ольга Поламарюк, Галина Якушко, Марина Коваль. Новини, телеканал «Інтер». Ідемо далі. У зоні АТО знову загострення. За добу противник майже 40 разів порушив режим тиші. Бойовики дедалі частіше застосовують заборонене мінському озброєння. Так, поблизу Широкиного внаслідок вибуху 120-міліметрової міни один армієць загинув і ще один дістав поранення. Ще 3 наших бійців поранено під час обстрілів Троїцького та Водяного. Передмістя Авдіївки ворог атакував із піхотного озброєння, а ближче до опівночі понад годину гатив із танка. Під мінометним вогнем противника опинилися Верхньоторецьке, Лебединське та Павлопіль. Зі стрілецької зброї бойовики поливали Золоте, Кримське, Талаківку та Мар'їнку. Прилітають 120-міліметрові ворожі міни в села на Світлодарській Дузі, нещодавно звільнені від бойовиків. Через постійні обстріли сюди побоюються їхати спостерігачі ОБСЄ. Зараз на околицях Травневого точаться активні бойові дії. Ну а тим часом у самому селищі працюють українські сапери. Репортаж Ірини Баглай далі. Стрельнула раз, другий раз, третій. Я іспугалася, роздетая. Я вискочила на вулицю, гола я й босая, і не знаю, що мені робити. Стала кричати. Говтавшись від переляку, Валентина Андріївна повернулася на подвір'я і побачила, що лишилося від її будинку. Я прийшла тут усе груда, ні туди не пойти, ні туди не пойти, і на вулиці темнота. Літню жінку від обвалу врятували лічені секунди. Пощастило її сусідам, вони прокинулися, щойно будинок здригнувся. Я спав, грохот, потолок упав. Бабушка кричить, чуть його там не привалило.
Тож із дружиною швидко згадали стежку до підвалу, де і сховалися. Як можна в телебек не вийти? Стріляли, раніше так взагалі стріляли, коли тільки почалася війна, ми в підвалі сиділи. Один із хвостовиків 120-ї міни, то, що попало в дом тут по сусідству. Вчора ночі, сьогодні утром працювали. Це те, що витягли зі зруйнованого будинку літньої жінки військові вже сьогодні зранку. Таких мін у селі Травневе розірвалося 5. Напрямок на місці обстрілу визначили представники спостережної місії. От був прильот. От по направленню, це виходить, от Доломітне. Доломітне – сусіднє село, захоплене бойовиками. А з іншого боку – Гольмівська промзона. Там укріп район найманців. Звідти вони регулярно пострілюють блокпост військових і саме село. По селу більшості працюється кулеметами, як ПК, так і ДШК крупнокаліберний 12-7 в нашу сторону працюють. По селу? Да, іменно по селу. Напередодні ж узагалі відкрили вогонь, прикриваючись живим щитом. На блокпосту у себе зібрали групу місцевих мешканців, які йшли до села Травневого з Горлівки. А потім за їхніх спин відкрили вогонь по армійцях. Звідти з Горлівки спускалися вниз. Там зразу, я так поняв, їх там не пускали, бо ми їх почали потім питати. Вони сказали, що їх не пускали спочатку, потім зразу всіх зібрали і вони пішли вниз. Там на велосипедах двоє було і останні пішки йшли. Ми не могли відкрити вогонь, так як вони йшли гражданські вниз. У доповіді ОБСЄ сьогодні Травневе навряд чи з'явиться, адже спостерігачі так і не доїхали в обстріляне бойовиками село. Військові ж уже оцінили масштаби руйнувань і пообіцяли завтра привезти будівельні матеріали. Надо точно дані, скільки 6 дерева треба. Зал клеєнку вашу, щоб, якщо необхідно, накрити, якщо будуть осадки. Щоб, а вже завтра там привозимо сюди сільського, і він людям розказує, і починаємо вже допомагати. Ірина Багла, Андрій Костюк, Євген Малярчук із Донецької області. Новини, телеканал Інтер. Росіяни не зможуть значно просунутися у захопленні нових українських територій. Таку думку висловив радник Дональда Трампа із нацбезпеки Герберт Макмастер. За словами посадовця, Україна робить суттєві кроки у проведенні реформ, зокрема в Збройних силах, а Сполучені Штати зі свого боку і надалі зміцнюватимуть оборонні можливості України. Йдеться, зокрема, про надання нашій державі нелетальної зброї. Нагадаю, раніше Сенат США ухвалив проєкт бюджету на наступний рік, який, зокрема, передбачає 350 мільйонів доларів військової допомоги Україні. Підвищити мінімальну зарплату до 4100 гривень запропонував президент. Про це Петро Порошенко заявив під час виступу на другому всеукраїнському форумі об'єднаних громад. Глава держави переконаний, що нинішні надходження до бюджету роблять таке підвищення цілком реальним. Тож відповідні правки вже внесли до проєкту кошторису на наступний рік. Я хотів подякувати уряду і прем'єр-міністру, що є відповідна реакція на моє звернення вже в проєкті державного бюджету. І ми за підсумками покращення інвестиційного клімату і надходжень до бюджету, ми зможемо проаналізувати за підсумками півріччя або трьох кварталів і прийняти рішення про підвищення мінімальної заробітної платні до 4100 гривень. І, власне, бюджет не під ялинку. У Верховній Раді обіцяють змінити сталу практику та ухвалити кошторис країни на наступний рік уже цього тижня. При цьому порядок обіцяють не порушувати і розглянути документ за повною процедурою. Звичайно, перед тим, як прийняти бюджет, ми маємо проговорити і прийняти рішення по закону про внесення змін до Податкового кодексу, а також і до Бюджетного кодексу, і після того перейти до розгляду бюджету. Звичайно, бюджет країни потрібен. Звичайно, його треба приймати вчасно. Але поки що тільки на словах. Ми чуємо від прем'єр-міністра, що забрані всі інструменти руйнації сили місцевих громад щодо бюджету. Що забране питання реверсної дотації, вона повернута, як у 2017 році, пільги і заборгованості по ЖКГ. Ми плануємо посилювати фінансову незалежність громад. Майже половина коштів у зведеному бюджеті складають місцеві бюджети. Буде продовжено експеримент з ремонту доріг, започаткований президентом України. У Печерському райсуді столиці сьогодні продовжили розгляд клопотання Генеральної прокуратури щодо заочного розслідування у справі розстрілів на Майдані. Головний підозрюваний – президент-утікач Янукович. Проте розглянути докази судді так і не вдалося. Під час перерви захисник екс-президента Віктор Сердюк заніс до зали бруківку, бейсбольні бити та пляшки з запалювальною сумішю. Суддя спочатку просила адвоката прибрати ці предмети, а після відмови захисника викликала поліцію.
Це запальна суміш. Це погрози? Це зараз дізнаєтесь. Ну які ж це погрози? Це речові докази. Це речові фактично докази. Протягом всього процесу ви наголошували, що це засоби мирного протесту. Ваша честь, наполягаємо. Що оголошується? Перерва, викликай міліцію. Сьогодні ми, напевно, по часовому проміжку закінчимо дослідження відеодопиту Віктора Федоровича Януковича. В подальшому, якщо ми сьогодні встигнемо, напевно, буде заявляти свої клопотання захист, і, напевно, вони будуть долучати якісь свої документи. У Молдові прикордонники затримали колишнього заступника командира батальйону «Донбас» Вано Надірадзе. Він намагався перетнути молдовсько-український кордон поблизу пункту пропуску Кельменці. Як пояснив Надірадзе, до України намагався потрапити, аби провідати дружину. За даним фактом, молдовські правоохоронці порушили кримінальну справу. Колишнього заступника комбата добровольчого батальйону «Донбас» депортували з України наприкінці листопада. Тоді в СБУ Надірадзе назвали причетним до низки правопорушень, серед яких – крадіжки автотранспорту, здирництво та квартирні грабунки. Прикордонний наряд, який був, а саме група реагування, висунулася в заданий район, могла його затримати в разі перетину державного кордону. У зв'язку з тим, що чоловік не дійшов до 20 метрів до українського кордону, його було затримано представниками Республіки Молдова. У Дніпрі в обласній лікарні імені Мечникова у надтяжкому стані четверо військових. Із них трьох привезли з передової минулої п'ятниці і ще одного 29-річного Івана у неділю з-під Новозванівки на Луганщині. Хлопець отримав кулю в голову від снайпера бойовиків. Дістати її лікарі поки що не можуть. Стан хлопця критичний. Його ушпиталили в комі третього ступеня. Медики кажуть, Іван отримав поранення несумісне з життям, але вони роблять усе можливе. Зараз військовий підключений до апарату штучного дихання. Він ще не оперований, тому що тяжкість стану його і тяжкість поранення така, що операцію він пережити не зможе. І наразі є великі зони руйнації головного мозку, але критичного набряку або крововилу немає. Тому там декомпресійні трепанації він не потребує, але всі необхідні заходи для того, щоб якась мінімальна, якщо є можливість врятувати його і врятувати його мозок, ми це зробимо. Бійців, які проходять лікування та реабілітацію у Харківському військовому шпиталі, з нагоди Дня Збройних Сил України провідали школярі з волонтерами. Цілий місяць учні харківських шкіл власноруч готували подарунки. Військові пообіцяли усе забрати з собою на передову. Артем дістав поранення минулої суботи у Верхньоторецькому. Потрапив під обстріл снайпера. Двоє погибших, двоє ранених. Я відділився легким спугом. Та не можу, через неділю обіцяють виписати. З трепетом розгортає листа від школяра. Учениці 4 класу Золочівської гімназії Анна. Воїнам АТО. Да, ну приятно, тому що туди приїжджаєш, смотриш на життя, як в другий мир попав. Непривично, коли там приїжджаєш з війни, а тут так нормально все. Після реабілітації заберу з собою на позицію. Сьогодні підтримати поранених прийшли учні харківської школи. Бійцям принесли подарунки, зроблені власноруч. Ладошки – це якби все за Україну. Я хотів би, щоб всі бійці повернулися здорові. Особисто для мене, мені дуже жалко те, що бійці так переживають для нас. Та ладно, чого переживати, вона так сильно переживає. Все буде добре, все буде добре. Победа була за нами в будь-якому випадку. Бійці кажуть, діти приходять часто. Та як там, на війні, не питають. Зате приносять хлопцям обереги, і саме їх наші вояки цінують найбільше. Як обереги, ось це все це буде передано в батальйон, воно все висить, як ікони в деяких, так у нас ось ці всі підділки, рисунки, ці дитячі, нічого не вибрасується, все воно, всі стіни обклеєні такими рисунками. Діти сподіваються, що хоча б у такий спосіб зможуть підтримати українських воїнів, і ті швидше одужають. Світлана Шакера, Анастасія Старовойт, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків. Ветерани АТО і волонтери Житомира та області вирішили назбирати кошти на реанімобіль.
Активісти організували благодійний бал, на якому вальсували колишні бійці, що пройшли реабілітацію після поранень. Відвідала захід Анастасія Старовойт. Вони розуміють одне одного з півслова і завжди в усьому підтримують. За плечима подружжя мальованих 30 років сімейного життя і довгий шлях реабілітації Едуарда після поранення. До балу теж готувалися разом. Тренуваюся буквально 5-6 тренувань. І буквально по годинки. Ми якось разом. І вона мені робить зауваження, і я їй роблю зауваження, ми друг друга прислуховуємося. Ну, вибачте, 30 років разом. Володимир і Олеся теж подружжя. Від війни лише тяжкі спогади і поранення Володимира. Кажуть, танець їх ще більше зближує. Вона захоплюється його мужністю. Як за кам'яною стіною, як і в житті, так і в танці. А він її красою. Сьогодні я побачив дружину і говорю, ти сьогодні така гарна. Я говорю, у нас, мабуть, як побачення сьогодні. Загалом учасників 8 пар. Дам у танці ведуть колишні бійці. Усі вони пережили поранення, ампутацію, а дехто й полон у бойовиків. Ідею балу організатори підгледіли в столиці. Сказати, що це нова ідея, то це не так. До Дня захисника вітчизни України 14 жовтня проходив подібний бал благодійний в місті Києві, де приймала участь наш житомирський волонтер, наша подруга, колега Юлія Толмачова. Поспілкувавшись, запитали, а чому ми не можемо провести в Житомирі? Якби отак і родилася ідея створити такий бал в Житомирі. Мета – доброчинна, допомогти бійцям на передовій. Ми, коли печатали білети, була потребність у ребят в квадрокоптері. Ну, так як я їздила недавно в АТО, і так вийшло, що квадрокоптер я взяла, і тому ребята дали, поставили нову задачу. У них реально не на чим вивозити ранених, нету реанімобіля. Тот, який був, він був підбит немного в боях під Новотроїцьким, і плюс ко всьому ще і йому прийшло вже час. І більше нічого у них нету. Це для того, щоб спасти наших життів, наших бійців. Для гостей підготували не лише танець, а й благодійний аукціон, лоти якого підуть з молотка на купівлю реанімобіля. Анастасія Старовойт, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». І далі повідомлення з-за кордону. Найбільші в історії спільні навчання Південної Кореї та США стартували на Корейському півострові сьогодні. Окрім 12 тисяч особового складу двох армій, у навчаннях беруть участь 230 літаків, серед яких американські винищувачі невидимки F-22 та бомбардувальники п'ятого покоління F-35А. Бойові групи відпрацюють удари по об'єктах, які пов'язані з ядерною програмою КНДР. У США вже заявили, спільне тренування підвищить готовність військ забезпечити мир в регіоні. Навчання триватимуть 5 днів, а в Пхеньяні їх уже назвали тотальною провокацією, яка будь-якої миті може призвести до ядерного конфлікту. Повітряні сили Південної Кореї та США проводитимуть навчання під назвою «Пильний ас» від сьогодні і до 8 грудня, щоб відпрацювати спільні дії в умовах воєнного часу. 8 людей затримала поліція Мальти за підозрою у вбивстві місцевої журналістки Дафни Галіції. Нагадаю, блогерка загинула 16 жовтня, її автівку підірвали. Кого саме підозрює поліція, поки що не розголошують. Галіція розслідувала справу так званого панамського архіву. Обвинувачувала мальтійського прем'єра Джозефа Муската в ухилянні від сплати податків. Також писала про наркотрафік з Лівії до Італії транзитом через Мальту, який організувала мафія. Антиурядові протести поновилися у столиці Румунії. Напередодні на вулиці Бухареста вийшли сотні мітингувальників. Люди приїхали з різних міст країни, аби вимагати відставки очільника Сенату та представника Палати депутатів. Їх підозрюють у корупції. Також мітингувальники проти змін у системі правосуддя, запропонованих урядом. Згідно з проєктом, тепер прокурорів та керівників управління з боротьби проти корупції призначатиме міністр юстиції. Раніше це був обов'язок президента країни. У Брюсселі почалися вирішальні переговори щодо Брекзиту. Президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер приймає прем'єра Британії Терезу Мей. Політики провели так званий робочий обід. У середу колегія Єврокомісії вирішить, чи є істотний прогрес у перемовинах. Мей та Юнкер мають домовитися щодо трьох головних пунктів – про права громадян, про те, хто і скільки грошей кому винен, а також узгодити проблему прикордонного режиму між Північною Ірландією та Республікою Ірландією.
Колишній прем'єр Британії Тоні Блер намагається загальмувати Брекзит. Про це він сказав у коментарі журналістам BBC. Усе через те, що обіцянки кампанії виходу із ЄС неправдиві. Політик вважає, переговори щодо Брекзиту проваляться, адже нинішній уряд Британії хоче вийти з єдиного ринку, але при цьому зберегти усі переваги. За словами Блера, британці заслуговують на ще один референдум і можуть змінити свою думку. Верховний суд Іспанії звільнив під заставу каталонських колишніх міністрів. Судове засідання сьогодні відбулося також у Брюсселі. Там слухали справу усуненого від влади лідера Каталонії Карлеса Пучдемона. Яке рішення ухвалили, розкаже Олена Абрамович. Судове слухання у справі Карлеса Пучдемона розпочалося о 9 ранку. Іспанська влада чекає від бельгійського суду екстрадиції каталонського лідера. Мадрид звинувачує його та кількох усунутих від влади міністрів, які також переховуються в Брюсселі, в організації бунту та розкраданні державних коштів. Бельгія отримала від Іспанії європейський ордер на їхній арешт. Проте бельгійський суд відпустив політиків на поруки. Сьогодні суд у Брюсселі заслухав аргументи сторін і взяв час на роздуми. Звинувачення в європейському ордері на арешт не є злочином згідно з бельгійськими законами. А в разі екстрадиції Іспанія має недостатньо гарантій для справедливого судового розгляду за всіма вимогами міжнародного та європейського законодавства. Суддя розгляне ці аргументи і ухвалить своє рішення 14 грудня. Та навіть якщо суд винесе рішення про екстрадицію, Пучдемон та його соратники зможуть ще місяць залишатися в Бельгії, якщо подаватимуть апеляції. Паралельно каталонський лідер проводить передвиборну кампанію. 21 грудня в регіоні мають відбутися місцеві вибори. Більше можливостей тепер і в інших усунених від влади каталонських політиків. Верховний суд Іспанії відпустив під заставу у розмірі 100 тисяч євро 6 із 8 колишніх членів уряду. Під вартою залишили екс-віцепрезидента та екс-очільника МВС. Пояснили, що до них є ризик повторення злочинів. Масштабні протести з вимогою звільнити політв'язнів не стихали в Барселоні тижнями. У неділю на концерт-демонстрацію там зібралися тисячі прихильників незалежності. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». 50 тисяч людей на індонезійському острові Балі не хочуть рятуватися від виверження вулкана. В Індії з'ясували причину виникнення токсичного смогу, який накрив столицю країни. А в Сінгапурі вчені створили робота-ската. Про ці та інші події за кордоном стисло в міжнародному огляді. Жителі Індонезії з пересторогою очікують виверження вулкана Агунг. Його кратер вже на третину заповнений магмою і є загроза масштабного виверження. Воно розпочнеться, щойно магма сягне вершини гори, інакше вулкан просто стихне. Вчені поки що не наважуються робити прогнози, чим усе завершиться. Вони вирахували, зона ураження Агунга сягає щонайбільше 10 кілометрів. Дотепер на цій території залишаються 55 тисяч балійців, які відмовилися від евакуації. Люди сподіваються, що виверження не буде. Натомість жителям індійської столиці загрожує токсичний смог. Він накрив усе Нью-Делі. Туман такий густий, що в місті навіть обмежили рух автотранспорту. Посольство США в Індії повідомило, рівень отруйних речовин у повітрі майже сягнув позначки максимально допустимого. Уже тепер повітря у 9 разів брудніше за норму так званої високої якості. Напередодні організатори скасували матч з крикетом між збірними Індії та Шрі-Ланки. Через смог гравці просто не бачили м'ячі. Попри забруднення, в Нью-Делі працюють школи, а викладачі проводять заняття фізкультури на стадіоні. Токсичний смог могло спричинити те, що довкола столиці фермери масово палять стерню. Підводного робота-ската створили вчені із Сінгапуру. Технологічний аналог відтворює крилоподібні рухи свого біологічного родича. Кожен із його плавців оснащений окремим двигуном, які вмикаються по черзі, тому робот може повертатися з боку на бік і долати бурхливі течії. Ската вважають одним із найвправніших плавців в океані. Систему його рухів намагаються відтворити вже понад десятиліття, але таку ефективно розробили вперше. Австралійський юнак під час серфінгу натрапив на акулу. Її зафіксувала встановлена на дошці камера. 19-річний серфінгіст саме ловив хвилі неподалік берега Нового Південного Уельсу, коли побачив хижака у воді. Каже, дуже злякався, але зміг перестрибнути через акулу. Родичі не повірили, доки не побачили відеоролик. У цю частину прибережних вод інколи запливають акули, які живуть у гирлі річки неподалік.
І знову про негоду в Україні. Вона стала на шляху головної ялинки. Святкове дерево ніяк не доїде до столиці. 30-метрову білу піхту мали привезти ще вчора. Проте спеціально відряджена вантажівка застрягла на заметених гірських дорогах. Зі снігового полону автівку вже визволили. Втім, різдвяна прикраса до столиці прибуде тільки завтра. Вогні на головній ялинці України запалять на Софійській площі традиційно 19 грудня в день Святого Миколая. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть його. На все добре.